яка велика! Угу! Обережно, обережно, помаленьку. Заходь. Ось так. Дальше ні, назад. Назад. Гумачки замаленькі. Так, замаленькі гумачки, тільки з крайчику. А диви, отут ще є одна. Бачиш, що там біжі? Стоп, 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 стоп. Назад, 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 назад. Мокрі ноги, правда? Ай-яй-яй. Оту біжі. Отут калюшка. Хоче ту, що найбільша. Ту, що найбільше хоче.